Тепер і на канікулах дніпровські школярі зможуть користуватися пільгами на проїзд не тільки під час навчання, а й під час відпочинку. Таку знижку можна отримати за допомогою учнівського квитка. Нагадаємо, на канікули дітлахи Дніпропетровщини пішли 22 березня. Більше у наступному сюжеті. 25% знижка на маршрутку та безкоштовний проїзд в електротранспорті. Таким чином ділиться мама одного з дніпровських ліцеїстів. Її син може економити кошти за допомогою учнівського квитка. Окрім цього, нова версія документу має інші переваги у порівнянні з його попередником. Цей квиток надає можливість безкоштовного переміщення дітей в місті в електротранспорті. Це перше. По-друге, звичайно ж, цей електронний квиток надає можливість відслідковувати, де знаходиться дитина, да, чи вчасно вона зайшла, вийшла. Новий учнівський квиток вже отримав і 10-класник Микита Кравченко. Хлопець каже, користується знижкою в транспорті не перший рік. Раніше, доповнює, деякі водії не хотіли брати пільговика. Тепер ті стали поступливішими. Раніше водій маршрутки не хотів брати в мене учнівський квиток та не робив знижку. Зараз це стало краще. Я йому показую, та він у будь-якому випадку робить знижку. Начальник військового ліцею, що на житломасиві Сокіл, каже, у закладі навчається зо 300 учнів. Хлопці щодня одночасно вирушають додому, тому, вірогідно, водії були й проти пільговиків. Одночасно всі хлопці закінчують освітній процес. Тому в 17.30 щодня і в п'ятницю о 15.30 ми відбуваємо додому. Тож всі ліцеїсти організовано відбувають з ліцею до зупинок громадського транспорту. На нашому масиві їх дві, там, де є тролейбус 21 і 157 маршрутка. Тому, звичайно, водії не дуже задоволені, що одночасно в маршрутку заходить 15, 16, 20. У департаменті транспорту міськради кажуть, наразі випадків, коли водії відмовляються робити знижку за учнівським, стало менше. Поява 21-го тролейбусу на Соколі та вихід на 157-й маршрут великих автобусів дали можливість розвантажити пасажиропотік. А відтак водії мають більше місць для пасажирів, що сплачують повну вартість квитка. З боку департаменту було неодноразово проведені наради з керівництвом автотранспортних підприємств. Також працівниками департаменту були виїздені безпосередньо на автотранспортні підприємства, де були проведені додаткові інструктажі з водійським складом. Якщо вашій дитині відмовляють у пільговому проїзді, чиновники радять звертатися на гарячу лінію міськради. Наразі нові учнівські квитки отримали майже 50 тисяч дніпровських школярів. Документ старого зразка матиме силу до 1 червня. Оформити учнівське можна на сайті Dniprosmart.dp.ua або звернувшись до директора школи. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий».